не дуже хочеться то згадувати. Вибухи були постійні, вночі майже не спали. Коли ми їхали, візочок взяли саме легкий, який міг поміститися в багажник машини. Цей проєкт орієнтований на кризову допомогу, щоб дати можливість мати те, що у них зараз немає, вони критично потребують. Комусь милиці потрібно, комусь вертикалізатори, комусь крісло колісне. В школі вона може їздити до дошки, їй не треба допомога буде, то вона зможе зробити сама.